Фотознімки передають те, що не здатен передати жодний вид мистецтва. Лише мить, вираз створюють атмосферу. Як передав своє рідне окуповане місто гість, який є сьогодні в нашій студії, це фотограф Денис Черв'як. Денисе, добрий день. Будемо говорити про ваше рідне місто і про ті знімки, які вам вдалося зробити. Це ще було до окупації і як ви працювали як фотограф, адже Луганська область, вона одразу ті якраз міста, які були поблизу біля кордону, вони одразу були в окупації, ми це знаємо. І розуміємо, що людям довелося майже одразу покинути своє місце, де вони жили. Отож, ви поїхали майже одразу з свого містечка, правильно? Так, так, правильно. Правильно, я виїхав навесні минулого року, ось, зі Старобільська. Мені було дуже боляче, тому що я прожив у цьому місті взагалі все своє життя. 27 років, ну зараз мені 28. Тобто було дуже складно наважитися, але я розумів, що іншого виходу немає. Ось. І зараз дуже сумую за рідним містом і дуже чекаю на повернення. Чи хтось там залишився з вашої рідні? Так, так, на жаль, залишилися. Залишилися. Дуже важко спілкуватися і дуже важко говорити з людьми, адже і з зв'язком проблеми, та і так страшно, тому що ви хвилюєтесь за людей, які там залишилися. Тобто це може прослуховуватись, інформація може доноситись, ну і чим то закінчиться, ніхто не знає. Тобто немає жодної гарантії на те, що все буде добре. Ви працювали як фотограф. От коли почалася вже війна, то вам довелося все покинути. І які роботи вам вдалося зробити ще до того? Що то було за, були за світлини? Ну, то світлини взагалі декількох жанрів. Взагалі я починав фотографувати як стріт-фотограф. Я фотографував на вулиці все, що відбувалося, людей, різноманітні взагалі сюжети. Я встиг зробити з 16-го року багато стріт-фотографій, пейзажі міста і у мене ще є серія з нічними фотографіями, туманними такими, можливо, виведете на екран. Ось, і зробив саме ось в таких от жанрах і такі от сюжети. Дуже подобалося фотографувати людей на вулицях, тому що це таке живі взагалі емоції у них, тобто не награні, дуже подобається саме ось це. Також наші живописні краєвиди. Ну, от. Дуже подобалася природа міста. Тому ось такі от у мене взагалі, тобто те, що я показую, це я згрупував у проєкт Старобільськ і показую саме це ось у такому вигляді. Ви показували в містах України, вже возили. Де саме люди краще сприймають, на ваш погляд, ваші роботи? Я пам'ятаю просто саме після того, як виїхав, ми зробили у Львові мистецьку подію з виставкою. І це було дуже емоційно для мене, тому що там було дуже багато старобільців. Ось якраз у Львові? Таки. Так, у Львові. І ось там я ось під час промови своєї я там ледве стримав сльози, тому що це було дуже емоційно. Багато людей бачиш, яких бачив до окупації, то просто переповнюють емоції. Ось тоді для мене було таке. Ну так, побачити своїх рідних людей у Львові. Так. А куди ви поїхали зразу? Одразу після виїзду я поїхав до Дніпра, звідти я поїхав у гори, там десь місяць був. Прямо в горах жили, чи? Ну так, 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 у селі невеличкому. Ось. А хто прихистив вас? Брат. Брат мене прихистив. Ну він же також з вашого містечка, чи? Так, так, так. Він поїхав трошки раніше? Він виїхав трохи раніше, ось, і
зі Старобільська я виїхав до Дніпра, і тоді, тобто, не було взагалі варіантів, де зупинитися. Він мені сказав, що ну, їдь, звісно, до мене, ось тому що він там був якраз таки. Ось, і я туди виїхав, побув там, і звідти я поїхав в Одесу до друзів, вони мене також прихистили, і вже звідти я переїхав у Київ, і там зараз знаходжуся. Живете і працюєте в Києві, так? Чи знайшли роботу собі? Ну, я працюю дистанційно в обласній бібліотеці нашій, ось, в якій я ще й починав працювати у 16-му році. І тоді саме я взагалі почав фотографувати, взагалі цим цікавитися. Ось, звідти все і почалося. Ми зможемо побачити ваші світлини зараз. Ви вважаєте себе професійним фотографом от, на ваш розсуд? Це вже ваша як професія чи все ж як хобі? Ну, я цим заробляю, тому це можна вважати як професійно. Ось, не так, ну, не скажу, що достатньо для життя саме, щоб, ну, я не тільки цим заробляю, ось, але вважаю, що це професійно. Ну, на що тут ви робили знімки, яка техніка, якою технікою ви володієте? Ну, саме ці світлини я робив взагалі на старенький фотік, там Nikon якийсь D300 з, там, з якимось стареньким об'єктивом, я навіть не пам'ятаю. Ну, мене... тут вже домальовки якісь, це вже ретуш, чи то ні, так було? Ні, це все так це, ось ці саме світлини, був дуже густий туман тоді, той вечір. Ось, і ми вийшли з товаришем, який на цих світлинах деяких є. Він. Ось, і ми вийшли після роботи просто з бібліотеки, пішли додому, бачимо, що густий туман, треба фотографувати, ми просто пішли, фотографували, і це дуже вдало вийшло. Ну, ось. Вони живі, вони мають якусь особливість, всі ці фотографії, ось та серія, чи це всі, які потрапили? Ви відбирали за якимось принципом ось ці світлини? Я відбирав, звісно, були і деякі невдалі. Ось я взагалі вважаю, що ну, постійно дуже класні там фотографії неможливо робити. Будуть і дуже хороші якісь фотографії, будуть і не дуже хороші. Тобто відбір – це дуже важлива взагалі частина у фотографії. Ось, і складання серій – це дуже важливо. Як називається? Ну, це ж все серія природи, так, вашого рідного міста. Так. І тут ми бачимо, наскільки ця природа така ж прокидається. Ось тут, наприклад, ми бачимо той світанок, так, сонце починає підніматися. Природа, справді, так вона наче шепоче. Дуже такі класні місця. Ну, так, це взагалі зроблено з нашої Крадяної гори. Це для мене таке місце сили. Ось, дуже полюбляв там гуляти, фотографувати. У мене є в цій серії пейзажів фотографії з одного і того ж самого місця, але в різні пори року. Не вистачає тільки влітку фотографії. Ось, і дуже хочеться повернутися вже у місто і зробити. Ось, як якраз. Ну, все ж туди вас тягне. Ну, це ж дім. Це... Так. Ваша ота рідна місцина, до якої серце постійно тягнеться, хочеться повертатися, як би там не було і що би там не сталося. Так, так, звісно. І взагалі, ось навіть коли я фотографую вже в інших містах, я ловлю себе на думці, що в мене виходить Старобільськ. Просто я шукаю такі місця також, які в Старобільську, тобто природу шукаю постійно. Але так, Старобільськ – це, мабуть, те невеличке містечко, де є поштовх до мистецтва. І дуже багато там людей, які продовжують займатися мистецтвом і привозять. От ми до нашої студії також запрошували з вашого міста той шелтер пересувний. Так, який мандрує так. Україною. І ваші роботи також цим шелтером перевозилися з міста до міста. Так, і також були питання з приводу того, як ви працюєте, що у вас цікавить, що ви хочете передати цими світлинами. Адже пейзажі багато фотографів знімають, а у вас чим вони особливі? Ну, для мене це особливо, тому що це рідне моє місто все ж таки. І мені хочеться показати красу свого рідного міста людям, які взагалі не були там, ось, щоб вони подивилися, і коли місто стане вільне, щоб у них там з'явилося якесь бажання відвідати його,
Ось це дуже важливо. Я взагалі в мене така, якщо казати, місія, то ось саме в цьому полягає, щоб показувати людям не тільки в Україні, а й по всьому світу, показувати своє рідне місто, розказувати про нього, ось, і популяризувати таким чином. Угу. Чи у вас вже вийшло це робити? Ось у Львові була можливість зустрітися з львів'янами. Що ви їм казали і як вони сприймали саме те, що ви робите, і ваш посил до них? Всі дуже класно все сприймали і також, як це, пронікались. Відчували вас, мабуть? Так, відчували. Тобто і моє захоплення, тобто ми були на одній хвилі. Ось не було такого, що вони там дивилися з якимось непорозумінням. Тобто всі були на одній хвилі, і дуже багато людей казали, що дуже хочуть відвідати Старобільськ, коли він стане вільним. Ось тому було б дуже класно, якби після перемоги ми просто там зустрілися всі з різних куточків країни у Старобільську і зробили там якусь велику виставку, також дуже класно. От багато є суперечок з приводу Сходу та Заходу, що ніби тут настільки ми різні, і східні люди ніколи не порозуміються з західними, і це такий абсолютно різний менталітет, і нам нема про що поговорити. І на ваш погляд, ви вже пожили у багатьох містах, ви вже знаєте, як можуть реагувати львів'яни, як сприймають вашу творчість кияни, і розумієте багатьох людей. Я не вважаю взагалі, що ми там якось відрізняємося. Тобто, ну, творчість, вона об'єднує в будь-якому разі людей. Тобто, я якихось там конфліктів взагалі не зустрічав, тобто, не знаю. Ну, коли дізнавалися, що ви з Луганської області, як вони реагували на вас? Вони посміхалися мені. Не було, тобто, ніякої поганої реакції. Ну, приймали, приймали щиро. Так, так, все було класно. Тобто, не було якоїсь там агресії, мій бік або ще щось. Тобто, все було дуже класно. Тобто, от. Денисе, от разом з вами ще приїхали і роботи інших фотографів, також з вашого міста. То таке плодовите місто, що навіть не один фотограф представляє його, а декілька. Що у тих фотографів, які в них роботи, що вони показують? Було 4 фотографа, і всі вони показували якраз таки Старобільськ з різних, ну, у кожного різне бачення фотографа. Мені взагалі дуже подобається, що там були не тільки мої фотографії, і люди, які прийшли на виставку, вони змогли подивитися взагалі, ну, різне бачення. Ну, якщо кожного фотографа, у, наприклад, Олександра Букреєва були не тільки пейзажі міста, але й була серія, це як загублені фотографії. Там взагалі були чорні квадрати з підписами, що мало бути на тих фотографіях. Ось, тобто, такий концепт. У Дениса Каркачова фотографії нічного міста. Ось. І це також, взагалі, вони там схожі на картини такі. Ось. У Колі Моложона також були фотографії із івентів і пейзажі, наші місця, які люди, наші містяни, для, ну, це як наші найпопулярніші місця взагалі міста. Ось, і це також можна було дивитися на світлинах. Ось, і все якось воно доповнювало картину, і я думаю, що глядачам було дуже цікаво. Вони познайомилися з містом з усіх боків. Так, кожен так, з фотографів доповнив його і показав. У вас є ще одна серія, це третя, коли ви показуєте там людей. І так, там є такі цікаві світлини, де видно, що люди не знають, що ви їх знімаєте. Це так, десь ви за ними ніби підглядаєте. Так. Що то за жанр, як ви пояснюєте саме цей процес і чому він у вас виходить? Ага. Саме таким. Цей жанр називається стріт-фотографія. Я з неї починав взагалі. Я фотографував на телефон
І зараз насправді дуже часто фотографую на телефон, тому що це дуже зручно, він завжди під рукою у тебе. Ось. І чому я полюбляю саме на вулиці фотографувати непомітно, тому що це дозволяє тобі зробити світлини не награними. Ось, тобто вони живі. Ось у людей там живі емоції, вони просто знаходяться у своєму стані звичному. Ось. І тому саме таке от дуже подобається мені. І люди реагують по-різному. Ну, може, комусь не дуже хотілося б, щоб ви їх зловили. Так, але, тобто, ну, дійсно, може бути різна реакція, і якщо якась там агресія, наприклад, виникає, я там можу видалити фотографію, тобто, якщо людині неприємно, наприклад. Ось. Але багато хто взагалі навіть там побачить, що я його фотографую, і, тобто, він зробить вигляд, що він цього не бачить, і просто, ну, окей, фотографуй. Ось, тобто, по-різному реагують, і, блін. А ось коли вже ви розуміли, що місто окуповано, і хотілося ж, мабуть, вам зробити якісь світлини? Чи це вже настільки страшно, і фотографи навіть не пробують, вони навіть не хочуть це робити? Ну, мені морально важко було робити світлини в окупації. Щось там я намагався фотографувати, але я навіть того не показував, тобто не викладав ніде. Ось. Тому в мене там взагалі дуже мало світлин саме з окупації. Мені було важко це робити. Угу. Просто в мене, я розумію, що, ну... Можливо, для історії, для того, щоб люди бачили, що саме відбувається зараз. І тут якраз можна було би зазняти такий, зробити такий репортаж нібито. Так, я, звісно, ну, це треба робити, але саме мені було важко. Я взагалі себе ловлю на думці, що коли у мене там, не знаю, поганий настрій або я там розбитий взагалі, то я взагалі камеру не хочу брати, тобто в руки. Ось, і якраз таки в той період не хотілося. Ну що ж, Денисе, дуже хочеться вам побажати натхнення, щоб завжди був настрій працювати і щоб виходили саме ті світлини, які би у ваших очах відображали те, що ви побачили вже на знімку. Адже часто так буває, коли фотограф дивиться, тут ти бачиш очима одне, а в тебе от твої світлини не виходять такими. А хочеться, щоб все було саме так. Ось, і з радістю будемо бачити вас ще у нашій студії. Приїжджайте з задоволенням, розкажете про своє місто. Сподіваємося, що ви таки зможете вже там далі жити, працювати, повернетесь додому. Це така біль зараз України, коли люди... Ну, вимушені, коли люди не можуть побачити своїх рідних, коли вони не знають, що з ними, як то все буде. Але хочеться вам побажати, щоб усе сталося саме на найкраще. Лише так, як вам цього хочеться. Дякую. Денис Черв'як, фотограф, сьогодні був у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.